На Лідерсівському бульварі хочуть побудувати 3 шестиповерхівки навколо дачі Маразлі. Таким чином історичні будівлі будуть затиснуті між новобудовами, а це може нашкодити старовинним особнякам, впевнені громадські активісти. Представники забудовника все спростовують, зазначаючи, в них навіть є охоронний договір на ці об'єкти. А як вважаєте, одесити, чи можна зводити новобудови поблизу пам'яток архітектури? Я поняла, що розігрався колосальніший скандал вокруг этого, собственно, пам'ятника дачі Маразлі. Там, звісно ж, ні в якому випадку нічого не застраювати, тому що ця територія – це як би одно із самих таких священних для Одеси міст. Тому, звісно ж, потрібно тепер в світі всіх цих обстоятельств знайти якісь средства на те, щоб просто відновити те, що розвалюється, і поставити на цьому точку. Зробити це місце туристично привлекательним і ніяким образом ніяк на цю інфраструктуру впливати ніякої нової застройки, тому що там парк Шевченка, там взагалі такі ліричні місця для міста, що каким-то образом их уже реформировать, мне кажется, нужно только единственный путь – это их отреставрировать и этим гордиться. Однозначно нет. Однозначно нет, потому что дом старый. Говорить, знаете, писать на заборах тоже много чего можно. И говорить то же самое. Ну, то есть я как одессит истинно говорю с юмором, с долей иронии. Я думаю, что нет. Я не знаю, если все-таки это мешает гражданинам нашего города, если они не хотят видеть это, в принципе, возле архитектуры, возле памятников, то я считаю, что к этому мнению можно прислушаться. Но мне лично, я лично, наверное, был бы не против. Знаете, всегда город был городом-героем. Сюда ехали люди получить какое-то знание истории, чтобы было. Дачи застраивают центр, застраивают окраину, застроили набережную. И на сегодняшний день смотришь, мы идем в Европу, да, мы стараемся к чему-то, но не стекляшкам, многоэтажкам. Кто-то на этом наживается. Уничтожили заводы, землю продали под новострои. Кто-то на это закрывает глаза, кому-то... Просто не должно быть так, чтобы у того, у кого больше денег, тот и прав. Правда у нас одна, и поэтому решайте сами. Сегодня никто не будет выходить и кричать, что не застраивайте, это никому не надо. Выйдут, их побьют просто и всего лишь. Ну, Маразлі, я так понимаю, історична особистість, яка зробила для міста, ну, це чоловік, який зробив багато там для міста, для Одеси. Тобто це повинно залишатись архітектурна, якби, спадщина. Тобто її треба залишати в первозданному вигляді. Тобто може відреставрувати, конструювати. Понятно, що може... Ну, історична пам'ятка повинна залишатися історичною пам'яткою, тому що це, вона була якби до нас збудована, нехай вона залишається після нас в первозданному вигляді. А багатоповерхові будинки, є багато інших місць, де можна їх будувати.